Браконьєри наносять удар. Починаючи з 1 квітня по всій Україні стартував період нересту. А це означає, що вилов риби у річках максимально обмежений. Кожен рибалка має право ловити лише на одну вудку або спінінг. Однак тільки на Дніпропетровщині інспектори вже зафіксували більш як 700 порушень. Загальні збитки, завдані браконьєрами – 250 000 гривень. Додатково інспектора виходять на водойом, ще і роз'яснюють, і спілкуються з громадянами, плюс ще даємо буклети, які на сьогоднішній день люди читають і бачать, де написано, що можна ловити, де ловити, які знаряддя лову заборонені.